У Житомирській області надзвичайники врятували життя 31-річному рибалці, який провалився під кригу. Про подію повідомив охоронець об'єкту. Він не зміг самостійно надати допомогу чоловікам і тому зателефонував рятувальникам. Бігли туди-сюди. Я смішу, а бачу, один провалився, побіг другий. Поможи, кажу, мені хлопці 120 кілограмів. Зараз я там провалюсь, вона виручить. Та давай я вже визивайте ваші диспетчери. Я кажу, дівчатка, виручайте, ну що ж, живі люди. Ще до прибуття рятувальників один із чоловіків самостійно вибрався із крижаного полону. А от його товаришеві цього не вдалося. Довго воді промив? Ну, мабуть, 10 може, ні так. Бере зальот, він ламається, 10 днів зальот, ламається. Йшов тут метро, наверное, 5, да? Вилажу на льот. Бачу, що багато віса, треба спробувати скидати з себе. Треба лежати, як я робив. Бачиш, як класно? Лягав, я лягав на спину, я вже кутився, кутився 2 метри від льоду і зараз провалився. Рятувальники на гумовому човні за допомогою мотузок добралися до чоловіка, який борсався у воді на відстані близько 100 метрів від берега і затягнули його в човен. Потерпілий дуже змерз, так як знаходився в криженій воді близько 15 хвилин. Тому працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій відразу ж викликали швидку допомогу. До прибуття медиків рятувальники завели потерпілих у приміщення охорони, де їх напоїли чаєм. За допомогою рятувального човна, рятувального кола та рятувальних мотузок були здійснені заходи щодо рятування людини. Явно видно, що в людини тої, що ми діставали, в неї переохолодження. Вона хвилин 15-20 перебувала в воді. Наразі життю потерпілих нічого не загрожує. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.